Через відсутність у Миколаєві централізованого постачання питної води після руйнації росіянами Дніпровського водогону ще в квітні 2022 року у місті функціонують точки видачі очищеної води. Ними опікується в тому числі комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». На їх балансі перебуває 79 установок зворотного осмосу, які забезпечують водою містян. Про особливості цієї роботи дивіться далі в матеріалі Сергія Лисюка. 12 квітня 2022 року. Саме цього дня росіяни відрізали наше місто від централізованого водопостачання, цинічно обстрілявши водогін Дніпро-Миколаїв на ділянці в Херсонській області. Міській владі і комунальним підприємствам довелося екстрено шукати альтернативні варіанти, оскільки відремонтувати водогін було неможливо через окупацію тієї частини Херсонщини. До цього процесу долучилися і фахівці «Миколаївоблтеплоенерго». Вода – це не наш профіль, і тоді вже опалювальний сезон був закінчений, тому в нас потреб в воді не було такої глобальної. Але ми розуміли, що місто без води жити не може. Тому що якщо не буде води в системах, то згниє каналізація, згниє система водопроводу, і щоб не казали, іншого варіантів не було, де взяти воду. Тому рішення, де взяти воду, було прийнято за 40 хвилин у нас на підприємстві. За словами Миколи Логвінова, подача технічної води з Південного Бугу була вимушеною. Відсутність водопостачання загалом також могла спричинити руйнування мереж. Проєкт реалізовувався спільними зусиллями «Миколаївоблтеплоенерго» та «Укртрансгазу». Однак питання доступу містян до питної води залишилося відкритим, тому «Облтепло» також запропонувало свою допомогу. Одна із перших станцій, які прийшла в місто, станція «Осмосу», вона коштувала 30 тисяч доларів. Ніхто не дуже хтось хотів брати на себе ментальну відповідальність. Я підписав цей договір. Я до сих пір ця станція в нас є. І ми поставили першу станцію по очистці води, поставили на намиві на причалі. Люди брали там воду. Потім, вже як вже трошки устаканилось, ми переставили її в одну з наших СТПшок. Поступово мережа станцій зворотнього осмосу «Миколаївоблтеплоенерго» розрослася до 79 апаратів. 75 працюють на видачу питної води містянам. За кошти міста були придбані 10 станцій, ще 25 отримали від датських партнерів. З іншими також допомогли благодійні фонди. Паралельно з червня 2022 року підприємство почало бурити свердловини. Перший пул свердловин – це було 20 свердловин, ми пробурили. Ми їх використовували як для надання води населенню, як технічної води, так і питної води, і потім використовували для системи теплопостачання. І потім ми пробурили ще 23 свердловини. Всього у нас на балансі 44 свердловини, бо одна свердловина була стара, закинута, ми її прочистили на території котельні і почали. Микола Логвінов зазначає, за 2023 рік на точках видачі «Облтеплоенерго» миколаївці отримали 93 мільйони кубометрів води. Для нашого міста це доволі значні цифри, додає пан Микола. Кошти ми потратили за цей рік більше 20 мільйонів. Частково ці кошти нам компенсувало місто, частково не компенсувало ці кошти за обігові кошти підприємства. Але підприємство, ми розуміємо важливість цього всіх заходів і будемо продовжувати надавати питну воду населенню. Питну, або якщо треба буде і не буде централізовано водопостачання в такий період, то у нас є можливість видавати технічну воду з наших свердловин, щоб люди могли набирати цю воду, використовувати в побуті. Для контролю за якістю води і обслуговування точок видачі в січні поточного року на підприємстві була створена окрема спеціальна служба. Чисельність штату – 15 чоловік. Це дозволяє не відволікати від основної роботи інших співробітників. Слюсарі служби чітко розподілені по об'єктам для оперативного усунення всіх несправностей. Нештатных ситуаций практически не бывает. Как любая техника, она имеет свойство выходить из строя. Необходимо за ней постоянно следить, поддерживать порядок. Обслуживать полностью, то есть обслуживать мембраны, чтобы они беспрерывно, опять-таки повторюсь, работали. На жаль, в місті досі зустрічаються випадки вандалізму. Від недобросовісних городян часто страждає як зовнішній косметичний вигляд, так і окремі технічні складові точок видачі. Портять автомати, саме внешній вид, наклейки обдирають. Там присутствують в цих автоматах дополнительні технічні отверстия, які ми не використовуємо. Для цього у нас наклеєні наклейки цільні. Їх, к сожалению, портять. Это такое есть, да. И приходится эти наклейки периодически переклеивать. Ну, это, конечно, неприятно и обидно, откровенно говоря. Мы вместо того, чтобы тратить свое рабочее время на
автомат, ну, на станции, заниматься ими как положено. Ми повинні тратити час на те, що люди портять. Наразі «Миколаївоблтеплоенерго» не планує розширювати кількість точок видачі води. Робота з цього питання розпочнеться лише за зверненням міської влади. Всі наявні точки підприємство продовжать обслуговувати в нинішньому обсязі, щоб містяни завжди мали доступ до чистої води. Сергій Усюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».